Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Сергій Мартиняк, почесний консул Литви у Луцьку, волинський бізнесмен. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Власне, хочу почати нашу розмову з вами все-таки з міжнародної підтримки. Вона колосальна. Ми це всі бачимо і відчуваємо, і читаємо в новинах, дивимося в новинах. Що можете про це сказати? Чи очікували такої підтримки? Я розумію, що, напевно, в громадян України були певні сумніви щодо такого, скажімо, світового піднесення щодо того, щоб допомогти Україні. І на сьогоднішній день це виглядає як тренд, що якщо ти не допомагав Україні, то ти не з нами. Це просто. І скільки я от це відчуваю, як от я повернувся, їздив в службове відрядження в Польщу, повернувся. Сьогодні вночі, звісно, я вам скажу, що кожен хоче допомогти Україні. Кожен. Неважливо, хто телефонують в посольство України в Польщі, пропонують з інших посольств. Ну, це колосальна підтримка. Я думаю, що ви самі це бачите, що робиться в світі на сьогоднішній день по відношенню до України. Всі хочуть допомогти, всі підтримують, хто як може і хто де може. Якщо говорити про Литву, ми знаємо, що вона одна з перших країн, яка нам допомагала ще... Останні кілька років активно чуємо, що вона засуджує дії Російської Федерації. Яка ситуація нині з підтримкою? Знаємо, що нещодавно було засідання, аби громадяни Литви могли воювати в Україні. Що ще відбувається нині? Ну, ви знаєте, що Литва для України – це є один із основних партнерів, друзів. Якщо сказати, що не саме близькі, вона завжди... хоче допомогти, і вона в перших рядах, і вона відкликається на будь-які прохання. І для Литви допомога для України це понад усе. І ми бачимо, що і фінансова, і зброя, тобто Литва готова всім, чим може допомогти, незважаючи на те, що це не є велика країна, це маленька країна, але це наші друзі. Тому вони завжди підтримують нас і фізично, і матеріально, і духовно. Вони завжди з нами в будь-яких наших починаннях. Я думаю, що і щодо по відношенню до вступу в Євросоюз, я думаю, що Литва – це в перших рядах. І на підтримку за вступ в НАТО – теж Литва перша, яка за те, щоб Україна була в НАТО якомога швидше. Тому Україна завжди може розраховувати на допомогу Литви. Якщо говорити про посольство Литви в Україні, чи воно досі працює, чи ні, як взагалі відбувається ця міжнародна співпраця на такому, можливо, дрібнішому, меншому рівні? Посольство Литви на сьогоднішній день, воно на першому етапі приїхало з Києва до Львова, а зараз посол знаходиться якби в Любліні, в зв'язку з цією ситуацією, що є. Ну, при цьому посольства Литви, в Литві дуже багато почесних консулів, у них велика розгалужена сітка, їх на сьогоднішній день в Україні є біля 15, тому вони на місцях, вони в Україні, вони займаються роботою. Тобто я не думаю, що цього замало і що тут ще повинен бути якби наш посел для того, щоб там можна було виконувати ці функції. В нього дуже хороша команда почесних консулів, які залишаються на місцях і допомагають вирішити всі необхідні питання. Ви казали про те, що їздили в Польщу по роботі. Наскільки я розумію, чи можете сказати, що саме вирішували? У нас були зустрічі в Міністерстві енергетики, були зустрічі в нашому посольстві України в Варшаві. Робочі зустрічі, вони стосувалися організації різної гуманітарної допомоги, яка має надходити з Польщі до України, тому що на сьогоднішній день це все робиться на режим можна сказати, що це трошки безсистемно, тому що спонтанно, ніхто ж не розумів, ніхто до цього не готувався. От, і люди всі хочуть допомогти, хто яким чином, хто як може, і воно виходить самобурно. Тому на сьогоднішній день вже там на польській стороні організовані склади для цього всього. Ну, і багато інших питань, які стосуються, тому що не тільки питання стоїть не тільки в там, якомусь одягу чи якихось продуктах, а й в більш серйозних всіх інших питаннях.
Гаразд, якщо говорити про все-таки міжнародну політику, можливо, продовжимо про це. Україна та ЄС, як думаєте, як швидко ми там будемо? Знаєте, ходу без добра не буває, да, як кажуть. От. Смієте, воно, на жаль, ціна висока. На жаль, ціна висока, да? Але наші партнери, от вони так дуже повільно рухаються до певних цілей. Да? І, напевно, ця біда, яка сталася у нас зараз, да? Ця агресія, вона підштовхнула наших партнерів, щоб вони швидше приймали рішення. Я маю велику надію на те, що це відбудеться дуже швидко, враховуючи ситуацію, яка склалася, враховуючи те, що світ динамічно розвивається, світ міняється, змінюється. І я маю надію, що в цьому році у нас є всі шанси. В соціальних мережах заклик вже кілька днів про те, що НАТО закрите нам небо. Як думаєте, чи це можливо? Ви знаєте, це не моя суб'єктивна думка. Я швидше скажу, що я це прочитав. Да? Якщо закрите небо, це означає, що все, що літає російське над Україною, да, повинно бути збите. Якщо це буде збивати не ми, а хтось інший, то це означає, що той інший вже воює з Росією. І це вже буде, скоріше, не війна Україна-Росія, да, а Третя світова війна. Я думаю, це перше, що стримує наших партнерів від того, щоб закрити небо. Гаразд. Якщо ми говоримо про те, що нині відбувається, правильно, дуже багато аналітиків, знову ж таки, політологів кажуть, що після цього Росії може не бути такою, якою ми знаємо. Може вона розпастися на дуже багато інших дрібних країн. Чи вірите ви в це? Я погоджуюсь з ними в тому, що Росії такою вже не буде. Якою вона буде, покаже час. Це залежить від людей, які живуть на цій території. І, напевно, в першу чергу не буде вже такої України для українців. Коли ми ще, знаєте, знали, що в нас триває війна, але ще десь могли, можливо, купити якийсь російський продукт або щось там подивитися з російського телебачення, то зараз мені здається, що це буде така завіса і не треба буде навіть будувати якихось кордонів. Да, не потрібно буде займатися тим, щоб комусь щось пояснювати. А на сьогоднішній день вони своїми діями зробили все для того, щоб ми стали іншими. Ми вже не будемо такі, як ми були. Це точно. І Україна буде іншою, ми будемо мислити по-іншому. Ми розуміємо, що оця свобода, вона нам далася дуже, дуже важко і дуже складно. І ми, кожен громадянин України, буде цінити те, що ми на сьогоднішній день здобуваємо. Можливо, маєте якихось знайомих чи друзів в Росії, які... Що вони говорять про ситуацію? Яка взагалі всередині країни нині? В мене є не то, що друзі, в мене є родичі. Моя там двоюрідна сестра живе, але я з нею не спілкуюся вже з 12-го року. І зараз не вдалося переконати, вона все одно не... Вона не спілкується зі мною. Гаразд, зрозуміла вас. Є такі, звісно, люди, які не спілкуються, які не приймають іншої позиції, є навпаки, які вдаються себе переконати, але розуміємо, що тут компромісів бути не може. Якщо говорити, в принципі, про бізнес, ви все-таки волинський бізнесмен. Яка місія нині підприємців? Розумієте, що якщо нам допомагає весь світ, то внутрішній бізнес – український бізнес, він не може стояти осторонь. Зрозуміло, що він також тут і щось робить. І я можу сказати, що стосується мого бізнесу, то зрозуміло, що ми допомагаємо тим, що ми маємо. Так? Ми допомагаємо продуктами. Ми на сьогоднішній день підготували машину на відправку на Харків. Завтра піде машина на Київ з продуктами харчування для мешканців цих міст, тому що там у них на сьогоднішній день катастрофа, криза. Ми контактуємо, люди займаються, контактують з місцевою владою, і ми ці всі питання вирішуємо в цьому напрямку. Окрім того, ми, маючи цю можливість допомагати тим людям, які стоять на кордоні, ми організували виїзди, такі зробили локальні точки виїзні на
кордон для того, щоб людей підтримувати, ті, які стоять в чергах. Ну, в чергах, як правило, це жінки, діти. От. Там немає інфраструктури, для, ну, вона не розрахована, та інфраструктура для такої кількості людей. Тому та незначна допомога, там, де якщо там канапки, якийсь чай, їм це вивозять, дають гарячі, то вони дуже вдячні, що вони, як кажуть, самі себе обслуговують. Ми навіть не, нам не потрібно там брати своїх людей, щоб хтось їм там щось різав, робив бутерброди. Ми тільки приїхали, вони самі організовуються, самі все нарізають, самі себе кормять, самі розносять. Тобто все то, там питань немає. І от таким чином також допомагаємо людям. Ми впевнені, я думаю, ви так само, що Україна в будь-якому випадку переможе. Іншого виходу в нас немає. Просто немає. Як думаєте? Чому це станеться? Тому що вони не розраховували на те, що у нас такий дух, що ми так організуємося, що ми так будемо боротися за те, що ми маємо. А нам є за що боротися, як мінімум, це наша земля, ми тут точно сильніші. Ми дуже мотивовані, розумієте, ми дуже мотивовані, тому що, ну, що таке прийти щось відібрати, да? А що таке зберігати своє, захищати своє. Ну, це різна мотивація, як би ми не оцінювали то. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Сергій Мартиняк, почесний консул Литви у Луцьку. Мене звати Наталка Коваль. Все буде Україна!